Жителька села Сапетня Тамара живе біля каналізаційно-насосної станції. Показує підтоплення поряд зі своїм будинком. Каже, цій проблемі більше 10 років. Чоловік звертався, він і сам був депутатом нашої селищної ради. Ну, коштів немає, і все на цьому встановлюється. Та як машини їздять, тут воно розтікається аж сюди. Зимою воно нічого, а літом, звісно, запах і мухи. Жінка говорить, вже звикли, але ще раз підняти проблему вирішив хлопець її онуки Єгор, який приїздив в гості. Як я знаю, що немає очисних споруд, там, то це составляє епідемічну загрозу для Миколаєва, так як вниз по течії йде Миколаїв. А це фекальні відходи і тому подібне. Тому це треба вирішувати, щоб не було ніяких епідемічних вспишок і тому подібного. Очисні споруди каналізації потрібно реконструювати, каже директор комунального підприємства «Ольшанське» Антон Карпенко. В такому стані очисні споруди були передані нам в 2011 році по акту розграблені, непрацюючі. Ці очисні споруди повинні приймати стоки з Ольшанського і з каналізаційно-насосних станцій села Сапетні. Але вони не працюють, не очисні споруди, не каналізаційно-насосна станція. В 2021 році Ольшанська селищна рада брала участь в державному проєкті під назвою «Чиста вода», де попередньо було схвалено реконструкцію очисних споруд, розповідає заступник голови селищної ради Ігор Вакар. Приблизною вартістю 56 мільйонів для того, щоб можна було по новітнім технологіям вже заново відновити очищення стоків, які сюди приходять. Каже, це мало бути співфінансування, за якого з місцевого бюджету мали б виділити 5-6 мільйонів гривень. Іншу частину мала б надати держава. Планово роботи по реконструкції цих очисних споруд повинні були стартувати приблизно початку другого кварталу 2020 року. Але в зв'язку з російською агресією ці роботи так і не розпочалися. Директор комунального підприємства «Ольшанське» Антон Карпенко каже, крім того, неправильно прокладені магістралі призводять до засмічення каналізації. Відтак вимушені замовляти гідродинамічну автівку для її очищення. Як тільки случається тут підпори, там, чи що, ми зразу реагуємо. Бригада виїжджає буквально в цей день або на наступний день. Прочищається, робота робиться за 2-3 часа, і ми уходимо від цієї проблеми на півроку, а то й рік. Заступник голови селищної ради Ігор Вакар каже, громада нині не може самотужки профінансувати реконструкцію і потребує допомоги. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаївщина.